Всім привіт! З вами канал Good Life, Ваня, і я далі в Карпатах, ходжу по всяких горах, і сьогодні в нас гора, яка називається Гор Ганевірницький, це найвища вершина на околиці міста Яремче. Ось я прямо на ній зараз знаходжуся, нижче мене населений пункт, який називається Яремче. Ось. Іти на нього десь приблизно 3 години, скелястий хребет Горганського масиву. Вершина вкрита такими величезними камнями. От, до вашої уваги, на задньому фоні видно хом'як, хребет синяк. Ну, сам маршрут на цю вершину десь за складністю прирівнюється як до Говерли. Хоч вона невисока, 1432 метри над рівнем моря, але як не крути, на нього трошки складно підніматися, великий перепад висоти і хороший кілометраж. Трошки пройдусь за хребтом, покажу вам самі камінчики. І якщо стояти обличчям до сонця, то по ліву сторону завжди в нього такий є кам'яний хребет. Зовсім невисокий, але важко на нього залізти, тільки декілька є стежин, які ведуть на цю вершину. Що ж, всім дякую за увагу, підписуйтеся на наш канал і мандруйте. Дякую за увагу.